Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про набір до безкоштовної літньої школи для підлітків з Дніпра та області. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії координаторка проєкту Владислава Жорняк та керівниця комунального позашкільного закладу «Мала академія наук» учнівської молоді Дніпропетровської обласної ради Наталія Тягло. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Владиславе, пані Владиславе, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт, яку він має назву, як та в кого виникла взагалі ідея його проведення? Асоціація «Ноосфера» спільно з Малою академією наук вирішили запровадити такий проєкт для підлітків з Дніпра та області, як варіант літньої школи. Вона називається «Ноосфера Тек Інтенсив», і, як зрозуміло із назви, це буде навчання технічним дисциплінам. Власне, ми розвиваємо в Україні STEM-освіту, і такі технічні дисципліни, які будуть викладатися на цій школі, вони і є основою STEM-освіти в Україні. Власне, цей підхід до освіти, він передбачає не стільки теоретичні знання, які діти отримують у школі, а практичний проєктний підхід до навчання. Тобто діти не вивчають якусь кожну дисципліну окремо, як в школі, а вони вивчають їх комплексно, тобто вони навчаються реалізовувати свої проєкти уже як в реальному житті. Тому, власне, ми хочемо навчити цих підлітків, які вже не маленькі діти, яким іти в цей світ, великий дорослий, реальним проектам, реальним потрібним наукам технічним, і сподіваємося, їм сподобається. Тож, як зрозуміли, проєкт для підлітків, так? Якого саме віку можуть брати участь підлітки? Чи є якісь вимоги до учасників? Хто саме може брати участь? Оскільки «Ноосфера Тех Інтенсив» буде проходити у Дніпрі офлайн, то ми обмежили географічно Дніпром та областю участь. Можуть брати участь підлітки від 14 до 16 років, тобто старшокласники, які вже мають певну базу знань і вмінь, і їм це буде цікаво і в міру складно. Дякую. Пані Наталю, як прийшла ідея, чому вирішили організовувати саме такий проєкт, чому це важливо? Справа в тому, що літні профільні школи – це багаторічний проєкт «Літо інтелекту» Малої академії наук України. Зазвичай до повномасштабного вторгнення, до епохи коронавірусу, ми літні профільні школи проводили офлайн, десь на узбережжі Азовського моря, це були дитячо-оздоровчі табори, і кращих з кращих манівців поєднували там оздоровлення і навчання, і відпочинок. Тобто це такий був синергія для дітей протягом 18 днів. Була бюджетна підтримка, тому за пропозицією «Ноосфери» ми її дуже підтримали, бо наразі всі наші проєкти, всі наші активності проходять, на жаль, в онлайновому режимі. В червні місяці ми провели літні профільні школи Малої академії наук за 10 напрямками і відгукнулися на пропозицію і з задоволенням доєдналися до проєкту «Ноосфера». Ось так. Скільки ж плануєте охопити дітей в рамках цього проєкту? Ну, наразі, так як це є певні обмеження безпекові, тому цього року ми в офлайновому режимі в цих літніх школах будемо запрошувати лише 30 вмотивованих дітей. Чи вперше реалізуєте такий проєкт? Можливо, якийсь був досвід до цього співпраці подібної або розваг навчання для дітей? Ну, з «Ноосфери» ми вперше будемо проводити такий, реалізовувати такий, я вважаю, це масштабний проєкт, бо це будуть доєднаються до нас діти і з Дніпра, і з Кам'янського. Сподіваємося, що будуть учасники з Кривого Рогу. В такий непростий період це відповідально як для організаторів, так і для учасників. Тому ось обмежилися такою кількістю дітей і вперше проводимо разом з партнерами. Але я дуже вірю в те, що наша співпраця, яка розпочалася в цьому році підписанням договору про співпрацю, буде продовжувати, наповнюватися новим змістом і буде охоплювати більшу кількість учасників. Як я зрозуміла з ваших слів, вже є бажаючі, так, і з різних міст долучитись до школи, вмотивовані, як ви говорите, так? Вже маємо бажаючих, але дуже віримо в те, що зможемо задовольнити наших вибагливих, обдарованих учасників. Дякую.
Пані Владиславо, який же напрямок і тематика літньої школи для підлітків, що саме для них там буде представлено? Ми вирішили обрати такий формат, що все-таки поєднати навчання і відпочинок, не відривати дітей від канікул. Ми вирішили, що це буде протягом серпня, раз на тиждень, 4 лекції, воркшопи і один такий завершальний навчально-пізнавальний захід з нагородженням, зі святкуванням. Це будуть ці 4 лекції, воркшопи на тему ракетомоделювання, робототехніки, астрономії та кібербезпеки. Усі вони будуть мати більш практичне спрямування, тобто на воркшопі з робототехніки діти будуть створювати і програмувати роботів на базі конструкторів Vex Robotics. Це американські конструктори, і, власне, ми вивели Україну на карту івентів Vex Robotics, тому це чудова можливість для дітей попрацювати з такими класними матеріалами, з такими класними конструкторами і спробувати себе у робототехніці. З кібербезпеки це також буде практичне заняття, буде теоретична, звісно, частина і практичне заняття на комп'ютерах, як ви всі розумієте. Сьогодні війни ведуться не тільки на суші, в морі, в небі, але й в інформаційному просторі, тому кібербезпека – це вкрай актуальна дисципліна і вкрай актуальні навички. Ракетомоделювання – це також дуже цікава дисципліна. Як я вже казала, STEM освіта, вона передбачає проєктну діяльність, а, власне, модель ракети, вона поєднує у собі дуже багато наук і дисциплін, які повинні знати діти. Це і фізика, і математика, і геометрія, аеродинаміка. Діти будуть складати ці моделі ракет, вони їх будуть запускати. На жаль, з огляду на воєнний стан, ми не можемо робити такі ракети, які летять у повітря. Це будуть ракети, які летять у довжину, але все ж вони зрозуміють основні принципи. І хто знає, можливо, вони відкриють для себе цю дисципліну і цей спорт, оскільки ми співпрацюємо з Федерацією ракетомодельного спорту України. І для дітей, зокрема, будуть проводити майстер-клас, крім лектора, будуть ще присутні чемпіони світу і Європи з Дніпра з ракетомодельного спорту. Вони майже однолітки цих дітей, вони покажуть, наскільки важливо і круто щось вміти, наскільки твої знання можуть принести тобі успіх на світовій арені. І астрономія – це також буде інтерактивна лекція. Ми будемо говорити про те, як ми використовуємо космічні технології і можливості космосу, Всесвіту у нашому повсякденному житті. Бо насправді те, що ми щодня використовуємо телефони, техніку і все інше, ми б не змогли цього зробити без космічних технологій, без освоєння Всесвіту. Тому план такий, ми сподіваємося дуже, що нашим учасникам сподобається, і ми бачимо по їхніх мотиваційних листах, що вони справді дуже зацікавлені, вони відгукнулися, це їм цікаво. Сподіваємося, що на виході кожен з них для себе візьме не тільки щось корисне в плані знань, але й приємні враження, нових друзів і, можливо, нову професійну мрію. Дійсно, можливо, хтось саме так зацікавиться і обере собі професію в подальшому і буде прямувати саме в цьому напрямку, в цій галузі науки. А от ви трошки забігли наперед і сказали, що на завершення теж планується такий івент, так, для дітей. От розкажіть трошки детальніше, що саме для них буде представлено, які саме нагороди вони зможуть отримати, що вони матимуть в результаті. Усі наші учасники будуть запрошені на цей підсумковий івент. Ми поки що не розголошуємо деталі з огляду на безпеку, але ми впевнені, що їм сподобається. Вони отримують сертифікати про участь і вони отримують приємні подарунки. Тому всіх запрошую. Я думаю, це буде гарно. Дякую. Пані Наталію, як на вашу думку, що ця школа дасть дітям в майбутньому і які загальні ваші очікування від реалізації цього проєкту? Справа в тому, що ось такі заходи, вони, по-перше, про розширення світогляду учнів, а по-друге, це про подолання освітніх втрат. Наразі, дійсно, декілька років вже повномасштабної війни і перед цим період коронавірусу, тому діти втратили ось такі можливості безпосереднього спілкування, дружби. Це про те, щоб діти там знаходять нових друзів на таких заходах. Ну і ще це формування м'яких навичок. Знаєте, софт-скіли в сучасному світі – це саме те, що дуже потрібно дітям, які через декілька років вже стануть випускниками. Тому ця школа ось про подолання і освітніх втрат, і формування нових софт-скілів, і нових друзів, ну і розширення такого власного світогляду. Дійсно, як ви попередньо зазначили,
побачили, що діти скучили за саме офлайн зустрічами, адже звісно, для них це неоціненно. І зараз скажу, вони хочуть. Я скажу більше, не тільки діти, а й вчителі, і викладачі, так, науковці, ми всі скучили за цим дійсно безпосереднім спілкуванням, живими очима дітей. Ось так, унікальна можливість. Пані Владиславо, коли стартує реєстрація і допоки ж вона триватиме? Наразі реєстрація вже стартувала, вона триватиме до 25 липня включно. Щоб зареєструватися, потрібно заповнити Google форму, свої дані і короткий мотиваційний лист, буквально кілька абзаців про те, чому ви хочете взяти участь у цій школі. Посилання на цю Google форму можна знайти на сайті Ноосфера Глобал, можна знайти у наших соціальних мережах у Фейсбуці та Інстаграмі Ноосфери, і також на сайті Малої академії Мінаук також є посилання, ви можете зайти, зареєструватися. Ми будемо чекати на ваші заявки. А от саме як обиратимуть кандидатів? Адже бажаючих, впевнені, дуже багато буде. Як серед цієї кількості великої будуть обиратись? Хто саме буде обирати? Буде обирати команда Ноосфери, наші лектори і представники Малої академії наук. Ми будемо дивитися, власне, на мотивацію учнів. Тому що ми впевнені, що знання у них всіх є. Ну, тому що людина без фонових знань, вона не подасться на такий проєкт. Тому ми будемо обирати за тим, наскільки сильно вони хочуть, навіщо це їм. І я впевнена, що до участі прийдуть саме ті, хто ці знання потім буде використовувати на практиці. Як же учасники дізнаються, що їх обрали, про цю приємну звістку, де вони дізнаються? При заповненні форми вони вказують свою електронну пошту і свій телефон. А ми надішлемо лист на електронну пошту і також передзвонимо їм, повідомимо, що вони прийшли. Усі учасники, їх буде додано у телеграм-групу, де ми будемо повідомляти деталі, де будуть відбуватися заходи, оскільки з огляду на безпеку ми не хочемо анонсувати це публічно. Тому ми їм надішлемо особисто деталі заходів, таймінг і все, що від них потрібно, і будемо чекати їх на наших заходах. Дякую. Пані Наталю, вже спілкувалися з підлітками на цю тему, вже зацікавленість існує. От що вони саме питають, чим переймаються щодо цієї літньої школи, можливо, чим цікавляться найбільше? Найбільше цікавляться тим, що хто буде викладачами. Це завжди, зазвичай, у манівців викликає, вони йдуть на ім'я викладача. Тому, коли вони дізнаються, хто серед викладачів, то обирають ці такі заходи. Тому ім'я науковця відіграє велику роль при формуванні контингенту літньої школи. І тут же можна сказати про мотивованість, так? Так, звісно, це додаткова можливість поспілкуватися з людьми, яким вони довіряють і які, ну, в ім'я чиє вони вірять. Владиславо, чи є вже зареєстровані учасники? Якщо є, то яка кількість і звідки вони? Так, уже є зареєстровані учасники, кількість наразі не скажу, бо ще сьогодні не перевіряла, але заявок достатньо багато. Здебільшого діти з Дніпра, у нас рекордсмен – це третій ліцей дніпровський, але є і з інших навчальних закладів. По регіону також так, є. Так. Ну і наостанок, ваші побажання, можливо, учасникам, як саме їм потрапити, як скласти цей вмотивований лист, щоб його дійсно обрали і потрапили вони до цього проєкту, до літньої школи безкоштовної. Пані Наталю. Обирайте душею. Якщо вам це подобається, то ті, кому це подобається, ви дійсно не пишете такого мотиваційного листа, що ви чимось нас зачепите. Тому ми оберемо саме вас. Ми чекаємо вас не тільки в цій літній школі, а й в Малій академії з вересня місяця. Так. Я теж за те, щоб писати щиро і від душі. В нас є один мотиваційний лист, у якому дівчинка розповідала, як вони зі старшим братом в дитинстві розглядали сузір'я на зоряному небі, і вона ще тоді зрозуміла, що хоче займатися чимось пов'язаним із космосом. На жаль, повномасштабна війна відібрала можливість повноцінно присвятити себе цій науці, але зараз вона для себе відкрила таку можливість у Ноосфера Tech Intensive. І тому це для мене еталонний мотиваційний лист, оскільки людина настільки хоче цим займатися і настільки про це щиро і гарно пише, що, ну, я впевнена, що в неї все вдасться в житті. І тому я раджу писати щиро, писати від серця. І якщо ви справді відчуваєте, що це ваше, то ви обов'язково пройдете.
До речі, через велику кількість бажаючих, можливо, не всі матимуть можливість так потрапити до цього проєкту. Чи плануєте продовження його, можливо, реалізацію на зимових канікулах або на наступні літні канікули, пані Наталю? Так, звісно, наступні літні канікули. Ми сподіваємося, що ми будемо проводити літні профільні школи і дуже віримо в те, що вони всі будуть в офлайновому режимі. Тому чекаємо вас всіх у Малій академії. Думаю, що наші партнери підтримують нас, і ми разом будемо проводити ось такі заходи більш масштабно і з включенням дітей з усієї Дніпропетровщини. До речі, саме цей захід для підлітків, які цікавляться технічними дисциплінами, а от що пропонує Мала академія наук для тих, кому до душі більш гуманітарні науки? Ну, Мала академія пропонує, у нас є 12 напрямків, 12 наукових відділень, і на кожному науковому відділенні у нас реалізуються різні проєкти, різні активності, проводяться вебінари, проводяться майстер-класи від провідних науковців Дніпропетровщини. Якщо говорити про напрям хоча б відділення філософії та суспільствознавства, то там працює такий протягом навчального року мультидисциплінарний проєкт, який охоплює, включає в себе соціологію, правознавство, філософію, релігієзнавство, психологію, тобто такі багатовекторні різноманітні івенти ми пропонуємо для наших дітей. Кожного місяця, першого числа, на нашому сайті з'являється регламент роботи на поточний місяць. Там діти обирають за будь-яким напрямком активності, які їх цікавлять. Тих, кого цікавить, наприклад, хімія, біологія, запрошуємо їх до участі в Міжнародній олімпіаді геніїв. Там немає різниці, яким засобом ти будеш виражати себе. Головна ідея – це екологія. Тобто там може бути креативне письмо, це може бути короткометражний фільм, можуть бути різними засобами, але мета одна – покращення екологічного стану нашої планети. Цей конкурс має вихід на міжнародний рівень, їх фіналісти, фінал проводиться в Сполучених Штатах Америки. От, для прикладу, у червні 2024 року 10 наших вихованців були учасниками цієї міжнародної олімпіади і вибороли, всі повернулися з нагородами, вибороли там срібло, бронзу, почесні нагороди. Тобто Мала академія – це про можливості. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих. І вибір там дійсно великий, так, є що так, обрати так, саме є, підлітками. Є що обрати. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про набір до безкоштовної літньої школи для підлітків з Дніпра та області. В гостях нашої студії були координаторка проєкту Владислава Жорняк та керівниця комунального позашкільного закладу Мала академія наук учнівської молоді Дніпропетровської обласної ради Наталія Тягло. Дякую, що завітали. Дякуємо вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.